Ось сертифікат уже третього рівня, третій левел. Сьогодні завершився третій курс мого навчання. Якось дуже швидко все пройшло, все пробігло. Два роки, яких я навчалася в Зорі, промайнули як одна мить. Наскільки цікаво це було, наскільки це було захопливе заняття. Сьогодні в нас було саме цікаве заняття. Ми знімали модель в стилі ню. Дуже цікаво, дуже захопливо, дуже вийшли гарні кадри. Такі кадри, що, на мій погляд, їх варто виставляти на виставці. Ми порадимося з моделлю і, можливо, ми зробимо виставку. Прекрасні кадри. Протягом цього часу Зорі відкрив всі секрети своєї майстерності. І це дуже цікаво вникати в це все. Дуже цікаво це все в теорії пізнавати, але потім це все застосовувати в практику набагато цікавіше. Коли з першого курсу приходиш на заняття, знаєш, розумієш теоретично, наскільки це великий пласт роботи, наскільки це складно, наскільки це треба мати уміння і знання, щоб зробити гарний знімок, зробити шедевр. А от уже коли маєш теоретичні знання і практичні навики, у тебе є все для того, щоб цей шедевр зробити. Є всі можливості для того, щоб зробити таку казку, як робить Зорі. Він, принаймні, він дає всі інструменти для цього. Вже від тебе залежить, зробиш ти цю казку чи ні. Але ти вже знаєш, що для цього потрібно зробити, щоб вийшов гарний знімок. Я дуже вдячна Зорію Юхімовичу, що нам вдалося, не дивлячись на деякі складнощі. По-різному бувало, але ми всі ці три курси пройшли. Прекрасний досвід. Я можу тільки порекомендувати, в кого є можливість і бажання займатися в Зорі Афайна. Не пожалкуєте, це точно. Дуже дякую.